місто, яке нам являється в знак. Ви б легко мене зрозуміли. Коли аромати, акацій, маяк вас з моря зі служби зустріли. Тут море, в якому і радість, і сум, де сили беремо, і спокій. Повітря насичено низками дум, і в кожній є сенс свій глибокий, як в чорному морі. Наш катер назвали на мамину честь, і вся Україна спокійна. Бо ми не дозволимо ворожих нашесть. Кордон захищаємо надійно. Із Чорного моря.